Анна Чмельова, завідуюча відділом обслуговування Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. Робота з дітьми та проведення різноманітних заходів надихає пізнавати світ, а нові знайомства з цікавими людьми дарують море позитиву. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні у нас таки доволі важлива тема, так, для ранку. Можна багато про неї говорити, але у нас, на жаль, на неї всього 10 хвилин, і маємо все вкластися. Отже, говоримо сьогодні про постать Шевченка саме для сучасників, так, тому що важливо саме зараз, коли от Україна бореться за свою незалежність, так, повертаємось до творчості, яка, можливо, цього саме громадського діяча якось повторюється, так, і от називають його пророком, тому що він якось передбачав чомусь це все. Але для початку, звісно, хотілося б запитати, коли ви познайомилися з творчістю Шевченка? У мене дуже цікава історія. Так сталося, що мені на ніч читали не казки якісь, а саме Шевченка. Я з бабусею, так більше вона мене виховувала, і у неї книжка була такі поеми Шевченка. Я пам'ятаю цю книжку, коли в бібліотеці зараз її я бачу, таке відчуття. Вона мене читала ці поеми. Мені було тоді не дуже зрозуміло, але дуже мені було шкода тих жінок. І я думаю, ну що ж таке за доля така? Та ось так десь втупилася та наймичка. От тоді це мені було років, не знаю, 7-8, і ось так мені Шевченко прийшов. Тоді я не дуже розуміла, а зараз я думаю, що бабуся саме такий вплив на мене, ну як вплинула тим, що читала Кобзаря. Де він, не Кобзар, поеми, де вони у нас взялись тоді, я не знаю. Але от було таке саме, так, з дитинства. 7-8 років, важко якось розуміти саме значення, так? Але зараз, можливо, якось по-іншому все ж його сприймаєте. І от, можливо, скажете, чому ж зараз Шевченко настільки важливий, коли Україна бореться за незалежність, настільки привернула увагу саме ця постать? Ну, на жаль, історія, вона повторюється. Навіть в школі нас вчили за спіралью. Так само, як боролася Україна тоді, в 19 столітті, і раніше, в 18-му, так само ми зараз боремось за свою незалежність, за свою волю. Тому Шевченко, він борець, він революціонер такий. І зараз ми також повторюємо ці слова його, які такі гасла, заклики, вони актуальні. І діти їх розуміють, і це дуже цікаво. Розуміють, так? А я знаю, що ви нещодавно проводили бесіду із учнями однієї зі шкіл, так? І от хотілося б дізнатися, наскільки от вони розуміють, як вони сприймають цю постать? Це був 5 клас, тому для них Шевченко, він ще, ну, вони знають всі, звісно. Лесю, ось питайте, хто такі, яких знаєте українських письменників, це Леся Українка і Шевченко. Але, скажу, що не дуже так свідомо вони це говорять. Коли ми говорили про Шевченко, мені цікаво було, я показувала багато там відео, сюжетів, і так розмовляла, їм сподобалась хата, садиба. Вони кажуть, там хтось живе зараз? Кажу, ні, ніхто, це музей. Це їм дуже сподобалось. Потім такі моменти біографії вони, ну, ще, звісно, в 5 класі ще не вивчали. То я вже казала поза ефіром, коли ми говорили про заслання Шевченка, і він же був там, працював і картографом, писав, бо він художник, то дітей дивували ті речі, вони не могли собі уявити, що він жив поряд, інша національність. Але я казала, що він зображував тих людей у себе в роботах, в картинах. Ми можемо це дослідити. Все ж таки діти 21 століття. І ми долучили такі моменти, які їм близькі. Це в Інстаграмі. Є такий профіль, ну, сторіночка Шевче. І коли я їм розповідала про то, вони ще рік не закінчився, вони вже всі підписались, бо я показувала відео з того профілю, саме перше, який Шевченко з'явився, то вже чую, що так само у них в мобілках повторюється. Тому я думаю. Зараз, до речі, наші глядачі можуть побачити на ноутбуці зараз, якщо виведуть наші режисери, є ось цей профіль в Інстаграмі. Можете зараз переглянути, як саме він виглядає. Там, до речі, дуже цікаво так подається також ця постать. Ось саме зараз також бачите. І маємо також невеличкий щорічник, ви розказували мені, поза ефіром. От, можливо, от як подавати сучаснику історію такого поета великого? Так, про щорічник – це така окрема історія, мені подарували в цьому році його колега, я дуже їй за це вдячна. І я їй вже
спробую на своїх дітях, от, чи можна показати. Він складається з, ну, як звичайно, це дати, але на кожній сторіночці є уривок з його творчості, потім біографія і портрети. Ну, якщо можна показати, так, чи, я думаю, чи не можна. Спробуємо. Зараз покажуть, так, ось показують, отже, як це все виглядає, кожна ось сторіночка, так, це окрема якась історія. Так, і ми ось так з дітьми робили, вони називають свій день народження, потім дитина виходить. О, це найцікавіше, так, так, я народився тоді. Це дуже, коли близько тобі, ти можеш відчувати, навіть Кобзаря ось так, що він робив в той день, ось стільки років тому, тут різні роки, і дитина читала цей уривок. Це дуже заходить, це працює, і діти по-іншому сприймають. Не так, як нам, ми так, в школі вчимося, і коли це історія, чи там біографії, вони, ну, на жаль, проходять трошки повз. А коли дитина то занурюється і відчуває на собі, як що людина, Шевченко як жива постать, як, я їм так кажу, ви зрозумієте, що Шевченка так само, як ми з вами ходили там і до, ну, до школи, ну, вчився, жив, радів. Відчуйте це, спробуйте відчути. Це може так нелегко, але завжди я на емоцію дітей розраховую і буджу в дітях, і це працює. Ми робили навіть інтерактиви, я, ну, дуже люблю з дітьми грати, бо я дитячий бібліотекар, та й дорослі люблять грати. І ми робили навіть інтерактив емодзі, ну, смайлики, зашифровували твори Шевченка, і вони вгадували. Було цікаво дуже там і шумить вода із-під явора і інші. Ми всі робили смайлики, і вони відгадували заповіт. Ось, ну, граємося, вивчаємо Шевченка. Та сучасна мова через емоції також відгадувати Шевченка, але доволі крута ідея. Хоча от дивились сюжет від новини, там зазначав один із діячів, що все ж якось недостатньо ведеться про світницьку діяльність, саме стосовно Шевченка, розказувати про цього українського діяча. Можливо, як ви прокоментуєте цю думку? Ну, я не знаю, як, де і проводиться ця діяльність, не знаю, в бібліотеках ми постійно робимо, і не тільки на дати. До речі, в цьому році книга «Ювіляр» його, це Кобзар, 170 років, тому ось є така ініціатива, вона всеукраїнська, Національна бібліотека для дітей її ініціювала, тобто можна долучатися, це відео робити, читати, ну ще зараз це дуже актуально, всі роблять, тому можна також долучатися, діти читають Кобзаря 2020, так, можна з таким хештегом виставляти своє відео. Це також спонукає аж до квітня, можна робити відео, виставляти у соцмережах, Facebook, Instagram, тому от я навіть запрошую всіх, хто хоче долучитися до такої гарної ініціативи нашої, долучайтеся, знімайте відео, розповідайте про Шевченка, читайте Кобзаря, головне Кобзаря. Так. Так. Отже, хештег «Діти читають Кобзаря 2020», так. Так? Якщо хочете долучитися, можливо, якось передати по-своєму цю творчість також, так, переосмислити, я думаю, це буде дуже круто, і, можливо, якийсь навіть і приз можна виграти, так, але, я думаю, просто відзняти вже, прочитати і, можливо, якось про себе продумати той твір, який ви хочете запропонувати на огляд, я думаю, це вже доволі актуально і цікаво. Отже, ось так, цікаво можна дітям розказувати про Тараса Григоровича Шевченка, про його творчість, про важливість його для українського народу саме зараз, і я думаю, все одно діти вже якось по-своєму, по-іншому сприймають це все в тих подіях, що відбуваються в Україні. І бачили також думки, і студенти вже розуміють, так, якось для себе повторюють це все, і дорослі також. Тому це важливо, це варто пам'ятати. Я вам дякую, що завітали, дякую. Розказали про це все. Доволі цікаво було. Мені, до речі, дуже сподобався щорічник. Можна його знайти? Так, його, я думаю, дуже круто. Продається, я собі також ще хочу купити, бо мене запрошували нещодавно до журі. Ну, там з зв'язку з карантином перенеслося, то я думаю, встигну купити і подарувати такий щорічник, якщо буду жити, ну, хто перше місце отримає. Так. Так, Ганна Шмельова, завідувачка відділу обслуговування Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна, була сьогодні у нас в гостях.